На этом месте была тротуарная плитка, на которой планировалось поставить киоск новой формы. Остались только от протекторов трактора следы и песок. Все. Запорізька підприємниця Лариса Сидоріна каже, з 2017 року за адресою Харчова 8 мала кіосок, в якому торгувала овочами. На початку травня розпочала його реконструкцію. Для цього прибрала старий кіосок, а під новий поклала плитку. На її укладання витратила 110 тисяч гривень. Втім, за два тижні, 13 травня, з соціальних мереж дізналися, що плитку демонтувала міська інспекція з благоустрою. Пост, що плитка знесена благоустроєм. Так как здесь будет типа наливайки или что-то такое. Но мы здесь ни пивом, ни сигаретами никогда не торговали. Ее сгрузили экскаватором. Люди, живущие здесь, видели, как это все происходило. Жінка вважає демонтаж плитки безпідставним, тому на місце викликала поліцію. Поліція сказала, так как є пост в Фейсбуке, что это забрал благоустрой вместе с КП «Элуаш». То есть известно, где плитка находится, она в благоустрой. И то есть здесь нету состава преступления. Ми дали свідчення, крім того, звернулися офіційно письмово, де виклали нашу позицію. І жодних підстав у інспекції з благоустрою демонтувати її не було. Речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко зазначила, за цим фактом почали перевірку. Адвокат Володимир Голіщев зазначає, на укладання плитки підприємниця має дозвільні документи. Це є паспорт прив'язки, в якому чітко передбачено на плані встановлення тротуарної плитки. Є договір оренди землі, який також наразі діє. З письмовою скаргою Лариса Сидоріна та її адвокат звернулися до інспекції з благоустрою, секретаря міської ради Анатолія Куртєва та підприємства «Елуаш». За словами Віталія Лисенка, директора департаменту муніципального управління міськради, якому підпорядковується інспекція з благоустрою, укладати тротуарну плитку на землі комунальної власності можна тільки після отримання відповідного дозволу. А такий документ підприємниця, за його словами, не отримала. Будь-яка фізична особа-підприємець може подати документи до одного з центрів надання адміністративних послуг, надати перелік документів про виконання тих чи інших робіт, і після цього протягом 10 днів департамент видає дозвіл на проведення такого роду робіт. Проводились незаконні земляні роботи по улаштуванню тротуарної плитки. Була здійснена перевірка напередодні інспекції з благоустрою, складено адміністративний протокол і надано попередження про термінове зупинення робіт. Пані Лариса проігнорувала вимогу інспекції з благоустрою, проігнорувала протокол про адміністративне правопорушення. Адвокат підприємниці каже, про цей протокол дізналися тільки після того, як плитку демонтували. Як нам стало відомо, 10 травня був складений протокол співробітниками інспекції з благоустрою. На їх думку, незаконні дії будівельників, які укладали цю плитку. І цей протокол буде розглядатися аж 6 червня цього року в адміністративній комісії при виконкомі Запорізької міської ради. І ми вважаємо, що демонтувати плитку інспекція з благоустрою мала право тільки в тому випадку, якщо би ось ця адміністративна комісія при виконкомі вже розглянула би цей протокол і винесла якесь своє рішення. Щодо дозволу, свою позицію ми будемо висловлювати на засіданні адміністративної комісії. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.